Автомобіль для військових. Транспорт – це одна з найбільших потреб наших захисників, адже на передовій авто часто виходять із ладу та працюють на межі можливостей. Тож, аби бодай на день наблизити нашу перемогу, 24 червня рівняни відправили ще одну автівку на схід України. Хай вам служить чим довше і бажаю вам повернутися всім хлопцям живими, здоровими додому, до своїх рідних. Дякуємо. Нам дуже важлива ваша підтримка. Для нас це важливо. Дякуємо. До перемоги. Дякую. До перемоги разом. Цей автомобіль за власний кошт придбали рівненські будівельники. Гроші на пікап вони збирали цілим колективом упродовж декількох місяців. Кожен з них виділяв певну суму від заробітної плати і зрештою транспортний засіб вдалося придбати. Перш ніж передати його захисникам, було проведено технічний огляд автомобіля, після чого його переобладнали під потреби військових. Зараз всі хочуть бути корисними для наших збройних сил. Хочу зробити якийсь вагомий внесок у нашу перемогу. Тому ми з нашим колективом будівельників вирішили зібрати якісь кошти, купити щось, яке буде для наших збройних сил, якимось таким вагонним внеском таким. Я думаю, ми не будемо зупинятися на цьому, доки ми будемо корисні для наших збройних сил і ми зможемо їм чимось допомагати, то ми будемо збирати кошти. Та захисникам потрібні не лише автомобілі, тож за допомогою рівненських волонтерів автівка попрямувала на схід, вщент заповнена продуктами харчування, засобами гігієни та усіма необхідними речами. Сила нашої нації є в тому, що вона є об'єднаною, і я гадаю, що кожен українець має долучатися і робити все від себе можливо і неможливо. Ми сьогодні вирішили передати засоби гігієни, перші засоби необхідності для наших хлопців. Ми хочемо, аби відчували нашу підтримку. Потреба військових у автомобілях, амуніції та речах першої необхідності нікуди не зникає. Тож будівельники та волонтери планують і надалі допомагати нашим захисникам, адже запорука нашої перемоги – це єдність. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.